Шановні колеги, доброго дня. Наша традиційна прес-конференція. Головний тренер Карпат Мирон Богданович Моркевич. Мирон Богданович, настрій, завершення сезону. Ну так, рік ми закінчили на першому місці. Я радий. Ну, якщо говорити по сьогоднішній грі, ну, перший тайм був, так м'яко скажемо, невиразний. Прийшлось трошки посваритися з хлопцями, донести до них, що так грати не можна. Ну, добре, що вони мене послухали. Тож, другий тайм був, ну, набагато кращий, тому і результати. Якщо не секрет, що сказали в перерві? Як... Ні, я не буду того говорити, повторяти тут, але нормально. Я радий, що вони мене, що я до них достукався. Прошу запитання, колеги. Яка ситуація з травмованим Ісаків реагував? І заміна Костенка, це було через травму чи просто? Через травму, так. Да. Через нього вдарили його в голову, і почала голова боліти. Да. Так що... Ну, зараз там Саків роблять знімок. Ну, Рябова, я думаю, що просто голеностоп розпух. Добре, що остання гра, я думаю, що до зборів він буде готовий. Прошу ще запитати. Ну, Богданович, перший кол, зрозуміло, що будуть зміни в міжсезоні. Розумію, що... Сьогодні, от ви дивитесь на цю команду, наскільки вона може відзмінитися, не кажу, хто там залишить, хто це, але наскільки відсотково вона може відзмінитися? Ну, звичайно, якісь зміни будуть. Ми поки що не можемо сказати нічого, тому що, ну, йдуть перемовини, і вдасться нам взяти тих футболістів, не вдасться, то буде зрозуміло, ну, на протязі місяця. Звичайно, ми би хотіли підсилитись, ну, але то залежить від переговорів. Так що побачимо. А зміни, ну, ми би хотіли, щоб вони були. Яка стрільба в цьому сезоні була найближчою до тої гри, яку ви хочете бачити від Карпат? Як цілісна гра, то за гробізнесом тут у Львові така від початку до кінця. Моментами. А всі ігри решта, то були такі фрагменти, знаєте. Був, допустимо, дуже хороший тайм з епіцентром, провал в другому таймі. Ну, і отак сьогодні ви бачите, провал в першому таймі, 8 раз, другу. От ми ніяк не можемо добитися від них, щоб от на протязі 90 хвилин от вийшли, почали добре і закінчили добре. Ото була єдина гра, то за гробізнес. А так поки що таке. Ну, але ви самі розумієте, що за 5 місяців команда не робиться. Треба час. Треба час, треба... Тому що так, як ми хочемо, щоб вони грали, то енергозатратний футбол такий. Пресингувати два тайми, то треба мати, ну... хороші навички. Ну, але зараз в нас впереді збори зимові, тому що літом не було такого, знаєте, можливості. Там основне було якось зібрати команду. Ну, але вже краще, з кожною грою краще. Так що. Прошу, ще є запитання. У вас список гравців, які ви знаєте, що вам не приходять, і вони покинули? Ні, поки що ми нікого відправляти не будемо. Це зараз не так легко знайти футболістів. В крайній мірі, поки що ті, що є, вони не будуть, напевно, готуватись до слідуючого кола, до другого кола. Так що наразі ми всіх притримуємо там. Все залежить від того, кого ми возьмемо. Якщо ми дійсно когось возьмемо, такі фури, можливо, десь хтось піде або в оренду, або ще куди. Володимирович, по статистиці, Невес 8, Чачо 5, найкращі футболісти по забитих голах, можна вважати лідерами команди.
Чи от для вас це саме ті двоє, дві персоналі, які дійсно є лідерами команди з сучасних Карпат, чи якось виокремо іншого? Ні, ну Чача добре грає, бачите, він без замін і повністю віддається, він набігає більше 12 кілометрів кожну гру, то є дуже високий показник, так що, ну він справжній капітан. А другий Невес, ну таки він забив 8 м'ячів, по-моєму, ну то непоганий результат. Але звичайно ми шукаємо ще нападника, тому що він у нас один. І так що ми то зараз найбільше наше, ну не то що проблема, ну найбільш наш дефіцит, тому що один нападаючий не витягне друге коло. Ну, але побачу. Так що я радий за них. Вони все-таки на двох забили 13 м'ячів, то хороший показник. Марун Богданович, перше місце, чудовий показник. До весни. До весни. Дякую. Та, дякую. З нами півзахисник Львівських Карпат Тимофій Сухар. Тимофій, в першу чергу з перемогою. Сьогодні ми побачили фактично два різних тайми. Першому щось здавалось, не вдавалось Карпатам, другий – перевага і три забитих м'яча. Твої враження? Ну, перш за все, можу сказати, що враження чудові, виграли. Для нас це було дуже важливо вийти і перемогти, так як у нас перший матч, скажімо так, ми зіграли, для нас це було невдало. Ми вийшли, віддали борг і перемогли цю гру. Перед матчем ти в своєму інтерв'ю зазначав, що гра буде дуже важкою, суперник непоступливий. Чи дійсно воно так було сьогодні? Так, воно було, нам було в першому таймі тяжко, суперник кусючий. Нам, скажімо так, отримали три гравця травму, вони нас били, били досить добре. Але в другому таймі вийшли, добавили і забили три м'ячі. Мирон Богданович сказав, що трошки такого дав. Наганяє вам в перерві, правда, не сказав, що говорив. Може, ти там відкриєш такий секрет, скажеш, що можна сказати? Ну, перш за все, він вийшов, зайшов в роздівалку, сказав, що треба додати, вийти, максимальна концентрація. І так як у нас були моменти в першому таймі, ми не вистачало у нас реалізації, вийшли в другому таймі, зробили все, що мали. Зазвичай ти виходиш в першій одинадцятці, сьогодні ти був на лаві запасних. Чи важко виходити отак під час першого тайму на заміну? Ну, скажімо так, вийшов на заміну, поначалу було тяжко. Вийшов, розбігався і потім все було чудово. Тебе сьогодні фактично на краю два партнери було. В першому таймі Костенко, потім Єгор Картушов. Як взаємодіялося? Більше, скажімо, з Єгором. З Єгором було чудово грати. Людина розуміє футбол, скажімо так, грає через пас. Було чудово грати. Коли він пробивав штрафний, відчував, що може забити? Так, він на тренуванні б'є досить непогано, через стінку. Хотіли, щоб він забив, він вийшов і зробив це. Ну і на завершення закінчився перший етап групової в першій лізі. Ти дебютант Карпат. Твої враження від команди, від перебування у Львові і загалом атмосфера, яка є? Атмосфера в команді чудова, враження досить добрі в мене, тобто все. Ну що ж, з перемогою, гарного відпочинку. Дякую. З нами наставник тернопільської Ними Олександр Стахів. Олександр, враження від сьогоднішнього матчу. Я вітаю Карпати з перемогою. Хочу в першу чергу сказати подяку велику Збройним силам нашим за можливість грати в футбол такий непростий час. По ігрі, скажу так, непогано провели перший тайм і мали на пару моментів непоганих, треба було, звісно, забивати. Не забили, в другому таймі штрафний виконали бездоганно і мої хлопці трошки поплили, видно, вже накопилась і усталость, і десь не дотерпіли. Результат, я скажу, не по ігрі могли програти, і менше. Могли і в нічу зіграти, могли виграти, але футбол такий. Львівські Карпати здивувалися сьогодні?
Ні, львівські Карпати дуже рівно пройшли це коло. Якихось чудес я не бачив, але є майстри, і вони вирішили долю цього поєдинку. Прошу запитання. Це було останній матч в цьому сезоні в першому колі. Ви дуже не претендували за вихід в лідерів. Як мотивувати було гравців це останній матч перед відпусткою? Чому? У нас ще були шанси. Якби ми перемогли і Прикарпаття програло вдома Агробізнесу, ми могли ще зацепити за п'ятерку. Тому мотивація була, але десь не вистачило нам. Може фарту, може майстерності. Чи можна сказати, що завдання на сезон не виконано? Звичайно, що не виконано, однозначно. Наша задача була попасти в п'ятерку, ми не попали. Є об'єктивні і суб'єктивні причини тому, але факт є факт. Прошу, ще є запитання. Ну що ж, бажаємо удачі. Я теж бажаю вам успіху. Нива була завжди теж. Виходьте в прем'єр-лігу, все найкраще. Дякую.